ж самі корумповані силовики поновили ті ж самі кримінальні справи для того, щоб тиснути на мене, як на опозиційного політика. Чиїми ми маємо? Ви ж... ...мусим судимості. По грабежам і по розбоям. Шалені кошти витрачаються на розміщення в засобах масової інформації, фейкових матеріалів. Наступний раз закидаємо Ронату, я тобі відвечаю. Ми можемо мати різні точки зору, але ми маємо однаково відноситись до корупції, до бандитизму і до криміналу. Якщо вони прислають заяву, наступний раз ми закидаємо. Мій виступ – це крик душі. Українська політика – це суцільна мімікрія. Вовки тут намагаються натягнути на себе шкуру вівці, а забронзовілі політичні корупціонери – вдавати із себе непримиренних борців з корупцією. Ось і голова банківського комітету Верховної Ради Сергій Рибалка, який так завзято агітує знищити кримінал, насправді цей кримінальний процес ефективно очолює та фінансує. Як з'ясувалося у ході нашого журналістського розслідування, політична корупція координується безпосередньо з офісу народного депутата від радикальної партії Олега Ляшка. Всі факти, виявлені під час проведення журналістського розслідування, Олексій Станчевський та його колеги-розслідувачі передали до ГПУ та СБУ ще у січні. Документи свідчать, Сергій Рибалка займався політичною корупцією. Відновив так звані темники для ЗМІ, організовував та щедро фінансував піар-кампанію з поширення брехливої інформації про торговельну мережу АТБ, безпідставно звинувачуючи її у посібництві терористам. Головною ж метою депутата було рейдерське захоплення соціально відповідальної української компанії, спонсора українського війська. Ми, журналісти та експерти, що зафіксували зазначені факти, звертаємося до Генеральної прокуратури України з проханням провести ретельне розслідування політичної та економічної корупції, беззаперечні ознаки якої містяться у діях члена українського парламенту Сергія Вікторовича Рибалки. Залишаємо максимально відкритими до співпраці та готові до повномасштабних слідчих дій ГПУ в рамках розслідування фактів, наведених у нашому зверненні. Це офіс народного депутата від радикальної партії Олега Ляшка. Всередині – екс-боєць добровольчого батальйону Свята Марія Михайло Помагайбо. Займається партійними справами. Фронтовий позивний – Моня. Один з тих, хто у складі Святої Марії захищав від російських сепаратистів український Маріуполь. На архівному відео жовтня 14-го Михайло розповідає, коли закінчиться війна з Росією. Коли цар Кулика здав на металолом, коли руїни Кремля будуть під моїми ногами, під ногами батальйону Святої Марії, тільки тоді закінчиться війна. На Фейсбуці у Моні багато фото з депутатами-радикалами та персонально з лідером партії Олегом Ляшком. Каже, що познайомився з ним та Сергієм Рибалкою ще під час звільнення та подальшої оборони Маріуполя. Вже після повернення до Києва новий друг-нардеп звернувся до ветерана АТО з делікатним проханням провести кілька силових акцій щодо блокування магазинів свого колишнього тестя Геннадія Буткевича. Зустрітившись зі своїм другом, народним депутатом Сергієм Рибалко, звісно, услышав цю інформацію про те, що у мене під носом працює сеть, руська сеть АТБ, її управляє і посередственно Буткевич, і спонсирує для вивозу терористами на їхніх фурах ранених. І в Києві, от я повернувся з війни, у тебе під домом йде торговля, куди я смотрю. Але всі ці сказані Сергієм Рибалкою слова, звісно, брехня та фейк. Ті, хто був на фронті, це добре знають. Ще у січні група військових та учасників АТО звернулися до РНБО з вимогою перевірити факти фінансування радикальним народним депутатом брудної кампанії проти одного зі спонсорів українського війська – корпорації АТБ. Як кажуть ветерани, насправді від самого початку АТО, з весни 14-го, АТБ активно фінансувала українську армію. Я хочу заявити про те, що АТБ, сеть магазинів і непосередньо Геннадій Славович Буткевич поддерживали і допомагали Збройним силам України, добровольчим батальйонам з самого початку антитерористичної операції. Як каже Михайло, для того, аби переконати ветеранів АТО в доцільності блокування магазинів АТБ, потрібно було зовсім небагато. Запевнити їх, що мережа начебто працює в Росії та на окупованих територіях Донбасу та Криму. Насправді ж, все сказане Рибалкою виявилося цілковитою брехнею та особистими фантазіями депутата від радикальної партії. Чорновики навіть залишилися.
Крим, ДНР, 5 мільйонів доларів. Буткевич. Ой, сразу кратка інформація про націоналізацію за сепаратизм. З чого ми починали? Акції прямої дії швидше нагадували бандитські нальоти. Так виглядало блокування магазину АТБ на Харківському масиві у Києві ще взимку. Кров, фарба, насилля, погрози та відрізана свиняча голова, яка символізувала голову співвласника мережі. Безпідставні звинувачення у фінансуванні терористів компанії, яка насправді не лише ніколи не торгувала ані в Криму, ані на окупованому Донбасі, але й витратила кілька десятків мільйонів гривень на допомогу українському війську. Як проходило? Проходило, як будь-яка б друга акція. Взяли крові, взяли краски, взяли... Во-первых, собрали все, кому это было не безразлично. И, ну, и кому и безразлично залить это все кровью, показать людям, что АТБ в крови украинских солдат, ну все, видите, оказалось, все не так. А кто был заказчик? Ну, он был всегда и есть, Сергей Рыбалко. Фінансування такої напівбандитської діяльності під дахом парламентаря також відбувалося з кишені народного депутата від радикальної партії. Михайло Помагайло не хоче називати конкретної суми, але стверджує, що одна акція коштувала замовнику рибалці не одну сотню тисяч доларів. Як ви думаєте, яке може бути фінансування такі акції? Там масштабна акція, масштабне фінансування. Повірте, за 100. За 100 чого? За 100 чого тисяч? Ну, як угодно, долари, євро, як вам удобно, так воно і... Нам, звісно, приємніше, чим більше, тим краще, щоб допомогти солдатам, які ще без роботи. Втім, все це – акції минулої зими, за які Сергій Рибалка вже розрахувався. Нині перед ветеранами АТО та націоналістами голова Комітету з питань фінансів та банківської діяльності Верховної Ради поставив нове завдання – блокування 10 магазинів в столиці та в різних містах України. Невідомо, чи знали про такі завдання в керівництві радикальної партії, але у партійних штабах робота з реалізації задуму Сергія Рибалки йшла повним ходом. Працювали десятки ідеологів, політтехнологів та сотні виконавців. Не цуралися нічого. Підкуповували не лише екс-ветеранів АТО, але й журналістів, редакторів телеканалів, експертів, політологів та навіть народних депутатів. План по 10 магазинам. От матеріал, от план. СМІ, проплачування. Ну, там треба було проплатити нам, по суті, зараз СМІ на 10 акцій. І проплатити людей. Зробити проплати по людям, по СМІ, по інтернету, Фейсбук, заказати рекламу. Ну, тобто... Работа. А суть плана в чем? Суть плана в чем? Закрытие магазина. Шины, да, непосредственно кровь, непосредственно это все должно быть везде. Матеріал для нового блокування вже розроблено, видруковано та розвезено по партійних штабах. Над ним працювали політтехнологи, дизайнери, юристи і навіть доморощені поети. Зарядні в денях, а тепер гибнуть парні на війні. У кабінеті Михайла Помагайло, який знаходиться в офісі нардепа від радикальної партії, як він каже, лише 0,1% від всього виготовленого та готового до акції прямої дії. На все витрачено шалені гроші. Ціна лише банера від 30 до 50 доларів за штуку. Ще на 10 акцій вперед. У нас ми вже за фінансування пішли. Всі рулони вам доставати не будуть. Ну, один... Можна вам відкрити. Ну, видно, да, количество. Одну із самих дорогих. Ракал. Ну, це нове. Це от саме по світі свіженька. Та останнє. Це ще ні у кого нету. Це саме. Ну, це такі банера хороші реклами. Ну, это 0,1% от заказа. Ну, это вы поняли. А какая вообще стоимость вот, изготовления такой? Ну, как вы считаете, сколько стоит наклейка Рокалова? Минимальная стоимость? Одна наклейка не меньше 30 долларов. Но такой баннер не меньше 50 долларов.
Может, тебе это пересчитать в доллары? Общее количество их? Ну, если я держу 1% в кабинете, сколько вы думаете, я держу на складах? Жалко, видите, столько денег в никуда. Лучше бы мы что-то купили на них. Реально, ребятам на войну отправили. Всією цією супердорогою агітаційною продукцією народний депутат Сергій Рибалка руками обманутих виконавців, ветеранів АТО, планував обклеїти магазини АТБ, сусідні будинки, офіси, комунальний та навіть міжміський транспорт. Ну, як би обклеїти, і вся країна б їздила, маршрутки, автобуси, всі поїзди. От куди можна, що перебігається, то обклеюється і їде. Но фактически это был бы обман? Так это и есть обман, что не фактически. Это факт налицо. Окремий пункт у плані нардепа та його політтехнологів зі знищення торгівельної мережі АТБ – психологічний та навіть фізичний тиск персонально на співвласника підприємства – екс-тестя Рибалки Геннадія Буткевича. Його так звані активісти також мали заливати фарбою та душити димом палаючих автошин. За це у віджатій мережі їм обіцяли долю в 10% після зміни власників. Все планування відбувалося просто у партійному офісі радикалів. Це флешмоб. Це мітинги в Києві, це блокування офісів центральних Буткевича, непосередньо, де він знаходиться. Непосередньо знайти його місце проживання, там, де його особняки, забросати це все резиною, кров'ю це все залити. Ну і, понятне діло, там, максимально преслідувати, ми повинні були ціль закрити бізнес. Хто це робить? На нашу думку, це робить один із співвласників корпорації АТБ Геннадій Буткевич. Насправді ж, як стверджують і військові, і громадські активісти, і правоохоронці, жодної торгівлі ані в Криму, ані на окупованому Донбасі АТБ не веде. Навпаки, мережа АТБ Маркет самого початку АТО активно підтримує українську армію та родини бійців АТО. Ветерани АТО працевлаштовуються в магазинах компанії, а родини загиблих отримують від АТБ матеріальну допомогу. В фурах АТБ перевозили тіла українських десантників, збитих над Луганськом. Але ніяк не тіла терористів, як стверджували темники та проплачені сюжети Сергія Рибалки. Попри неспростовні факти, нардеп радикал поширює відверту брехню і платить за її розповсюдження сотні тисяч доларів, використовуючи для своєї брудної корупційної кампанії парламентську трибуну, щирих та ідейних патріотів, телевізійні канали, проплачених експертів та депутатів. Говорили, що ти робиш ошибку, що ця сеть – це ті, які допомагають Україні. Після чого я почав розбиратися, після того, як мені позвонили і сказали, що непосредственно даже в партии, радикальной партии, ну, например, Олег Валерьевич, я думаю, он против вот этого беспредела, который беспредела обмана по поводу АТБ. Конечно, он был против. Поэтому я не хочу участвовать в беспределах и на почве войны использовать националистов. Я считаю, это, конечно, безпреділ зі сторони Сергія Рибалки. Я хочу звернутися до президента, до генерального прокурора, до антикорупційного прокурора, міністра внутрішніх справ з проханням втручитись та забезпечити повноцінне розслідування цих справ. Я хочу звернутися до керівника Служби безпеки України провести серйозне розслідування діяльності масштабної злочинної організації. Цей парламентський виступ народного депутата Сергія Рибалки із закликом провести серйозне розслідування діяльності злочинної організації можна вважати явкою з повинною. Явкою з повинною депутата, який організовує та фінансує рейдерське захоплення та знищення мережі АТБ. Того самого АТБ, що дає роботу 50 тисячам людей, фінансує українське військо та щорічно сплачує до бюджету України понад 5 мільярдів гривень податків. Сподіваюся, що і СБУ, і ГПУ, і НАБУ дадуть належну оцінку організаторським здібностям депутата-радикала. Він обманув відношення до його дійсням. Бог йому судья.